Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом у боях на одному з найгарячіших напрямків фронту. Загинув захисник Микола Крауцуненко. У цивільному житті чоловік був депутатом на Одещині від Європейської солідарності. Цієї весни він, воїн, приїжджав до своєї першої відпустки. Він обіцяв своїм синам повернутися та будувати разом щасливе майбутнє. У героя залишилася дружина та п'ятеро дітей, троє синів та двоє дочок. Знову європейська солідарність. А чи побачимо ми когось із слуг на фронті? 16 травня, до слова, повідомлялося наступне. Європейській солідарності ще одна важка втрата, пише Ірина Геращенко. На війні загинув наш колега з Миколаєва Василь Грабовенський. В перші дні повномасштабного вторгнення добровольцем пішов з ЗСУ. Загинув під час бойового зіткнення у селі Липці на Харківщині. Вічна пам'ять Василю. Щирі співчуття рідним та близьким. Розривається серце від усвідомлення наших втрат. На війні європейська солідарність втратила 78 наших найкращих представників. Світлана Самарська пише наступне. Скорботні свічки у стрічці пливуть рікою, серед них і діючі депутати Європейської солідарності і прихильники цієї партії. Так уже, слава Богу, сталося, що у моїй бульбашці за замовчуванням не може бути будь-кого дотично до такого феноменально ублюдського явища, як слуга народу. В цей час обличчя у цього ублюдського явища пані Безугла видає скотодопис, який напряму нівелює подвиг і партійців, і тисяч прихильників партії Європейської солідарності, які зараз воюють або загинули. Що робитиме влада? Нічого, традиційно перемовчить, бо Мар'янка – це уособлення найлютішого в історії України трешу, який перебуває при владі Безугло. За цю війну серед моїх телефонних контактів 10 людей замовкли назавжди. Деякі з них були військовими, деякі – цивільними. І всі вони були непохитними опонентами до нашої, прости господи, влади і були прихильниками ЄС. Вони загинули, а ви – дохла заживо. Повірте, хай вернеться вам сторицею усе, що ви сієте у цій країні. Сторицею вам персонально. Нагадаю, рух «Чесно» провів аналіз кількості депутатів, які взяли до рук зброю під час повномасштабного вторгнення та оприлюднили цифри по кожній з політичних партій. Слуг народу цей запит чомусь обурив. У звіті представлена інформація від партій, які представлені у Верховній Раді, а також входять до топ-10 за чисельністю депутатів та мають представництво по всій Україні. Зокрема, це можна владці з рад міста, областей і районів. За чисельністю депутатів фронтовиків лідерує Європейська солідарність 328 осіб, Свобода 104 особи та Батьківщина 103 особи. Якщо брати відсоток від загальної кількості, то у першій трійці Радикальна партія 31%, Свобода 25,9% і Європейська солідарність 13,7%. За четвертого по сьоме місце зайняли партії За майбутнє 48 осіб, Пропозиція 28 осіб, РПЛ 22 особи та Удар 10 осіб. Найбільше захисників втратила Європейська солідарність 10 осіб, Свобода 6 осіб, Пропозиція та РПЛ втратили по одному воїну. Тепер про антирейтинг. Лише дві партії не стали ділитися інформацією. Із журналістами, а саме «Голос» та «Слуга народу», якщо перші відбрехалися, начебто у них відсутня статистика та рекомендували брати інформацію за минулий рік, то провладні слуги, крім відмовити, ще й звинуватили авторів у неналежному використанні донорських коштів. Мовляв, ці цифри грають на руку Кремля через тезу, начебто ніхто з народних обранців не воює. Голова партії Олена Шуляк у відповіді на лист журналістів порадила змінити підхід до дослідження та збору інформації щодо депутатів місцевих рад, які у тому числі захищають Україну на сході нашої держави шляхом залучення відповідних рад, які є достовірним джерелом запитуваної інформації для забезпечення надання суспільству достовірних результатів дослідження, відповіла у листі пані Шуляк. Цікава та ґрунтовна відповідь, зважаючи на те, що більшість партійників воліють воювати виключно за свої власні інтереси. Як зазначають журналісти, вони все-таки отримали інформацію від кількох місцевих рад і оприлюднять оновлений список вже найближчим часом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!